деле все в порядке. Ты, как всегда, играешь гладко. Я знаю тебя наизусть, и учащается пульс. На самом деле все в порядке, и удержу тебя я цепкой хваткой. И раз мы играем, даем, давай до финала. Що ж, друзі, хочу сказати, що хвилюються всі. Важлива мить настала, але все ж таки голосування за номінантів вже зупинено. Голоси підраховані. Настав час дізнатися, кого підтримали наші глядачі. Киянина Дениса Любимова чи білоруса Діму Камінського? Дениса активно підтримувала Ірина Білик на попередньому ефірі. Вона навіть у знак протесту залишила своє суддівське крісло. На жаль, на наше журі це не вплинуло, і тому він стоїть зараз у номінації. В свою чергу ж Олена Мозгова з таким самим ентузіазмом підтримала Камінського Діму. Вони спілкувалися навіть по телефону, коли Діма готував свій номінантський номер. Не знаю, чи допомогло це хлопцеві. На це сподіваємось. Скоро дізнаємось. Обидва номінанти – дуже сильні артисти, але їх підвело те, що на минулому концерті вони вийшли не у найкращій формі на нашу сцену. Денис втратив голос і змушений був ходити по лікарях замість того, щоб ходити на репетиції. Діму Камінського також забирала швидка. На відкритті фабрики з «Рок-4» він серйозно травмував спину і не міг нормально дихати і рухатись. Репетиція в нього також було обмаль. Але це не виправдання, принаймні так вважає наше журі. Не врахувало воно цих фактів. Саме тому зараз хлопці стоять перед нами у номінації. Саме тому зараз вирішується їхня доля. Протягом усього концерту голосування було дуже активним. Лідер постійно змінювався, був суттєвий відрив, який скоротився. І зараз ми дізнаємось остаточні результати голосування. Увага! Найбільшу кількість голосів глядачі четвертої фабрики зірок віддали і залишається Денис Любимов. Денис, я тебе вітаю. Ти переміг. Це вибір наших глядачів. Тебе вітаю, твої колеги. Діма Камінський, на жаль, ти програв. Немає слів, одні емоції, і в тебе є кілька секунд для того, щоб попрощатися із фабрикантами. Діма, кілька слів на прощання. Я думаю, тобі є що сказати. Я передаю тобі мікрофон. Тримайся, друже.
Друзья, спасибо, кто за меня голосовал, кто до сих пор за меня держит вот так вот ручки. Ребят, спасибо проекту. Внутри себя много чего понял. Не могу говорить на самом деле. Спасибо вам большое. Вы мое сердце. Тримайся. Діма Камінський. Діма, прямуй до грін-руму, там на тебе чекають. Це ще не все. Чому так сталося? Чому саме таке рішення ухвалили глядачі? І як прокоментують цей вибір члени журі та музичний продюсер фабрики Сергій Кузін, ми дізнаємося на нашому шоу «Ще не все», яке почнеться буквально за кілька хвилин. Саша, тобі слово. Еріко, хоч ти не плач. Ось він, герой сьогодення. Ось він, Камінський Діма. І його тут чекають його рідні, дівчина, сестра, батько. Знаєте, мені навіть немає що сказати. Я просто хочу віддати слово емоціям. Батько, скажи що-небудь своєму сину. Я тебе, синок, від душі поздравляю. Саме головне, ти попав. Ти показав себе, ти талантливий чоловік, ти умниця. Даша, обніми його. Мама Даші, це дівчина Даша, це її мама. Два слова, якщо можеш. Дімка, на самом деле, очень талантливый. І це тільки початок емоцій на четвертій українській фабриці «Зірок». Ми вже побачили сльози радості і сльози розпачу. Еріко, тобі слово. Дякую. Ой, ти знаєш, слів не вистачає. Ну що ж, рішення ухвалене, такі наші правила. Але це не останнє драматичне випробування для фабрикантів на сьогодні. Зараз жирі...